аби запросити маестро Лоренцо Кастріота до України, вели перемовини 2 роки. За словами художнього керівника симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тараса Малика, він познайомився з диригентом 5 років тому і весь цей час мріяв запросити його до Хмельницького. Каже, найважче було знайти у щільному графіку італійця вільні дати. Він ніколи не був в Україні, гастролює дуже багато, величезний послужний список і я думаю, що такого рівня диригенту ще в нас в Хмельницькому не було. Тому це насправді величезний подарунок, що він погодився, знайшов щілинку в своєму графіку і приїхав сюди до нас. Нас очікує дуже приємний, позитивний і змістовний концерт, бо дійсно до нас завітав видатний диригент. Співпрацювати з симфонічним оркестром філармонії доволі легко, каже Лоренцо Кастріота. Говорить, відчувається високий професійний рівень музикантів. It's my first time in Ukraine. Я вперше в Україні. Радий з того, що Тарас Малик запросив мене диригувати до свого міста. Маю надію, що у нас з ним будуть нові проекти і подальша співпраця. Мої зв'язки з українськими оркестрами розпочалися багато років тому, в Італії. Я диригував оркестром з Київської опери на одному з фестивалів в Італії. Спілкувався з багатьма українськими співаками та музикантами. Так дізнався, що в Україні є цікаві традиції. Я знаю багатьох українських колег, співпрацюю з ними і диригую українськими оркестрами, які приїздять на концерти до Італії. Також співпрацюю з різними оркестрами світу. Концерт симфонічного оркестру обласної філармонії відбудеться у п'ятницю 1 лютого о 18:30. Після концерту у Хмельницькому Лоренцо Кастріота відлітає до Туреччини, де лунатимуть твори відомих композиторів Людвіга ван Бетховена та Фелікса Мендельсона. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.